За офіційними даними Міністерства внутрішніх справ, з початку повномасштабного вторгнення кількість зниклих безвісти українців сягнула 37 тисяч. Це військові і цивільні. Скільки з них загинуло, а скільки потрапили в полон, зараз невідомо. Росія не допускає пошукові групи на території, де тривають бойові дії, і майже не підтверджує утримання у себе військовополонених і цивільних українців. Відповідно, отримати бодай якусь інформацію про те, кого утримують в російських тюрмах і СІЗО, в більшості випадків можна лише після обміну. А вони, як ми бачимо, з лютого цього року не відбуваються. Що робити, якщо ваш родич зник безвісти? Який алгоритм дій у разі, якщо це військовий і якщо це цивільний? А також, хто в Україні відповідає за пошук зниклих безвісти? Про це не лише будемо говорити з правозахисницею, координаторкою груп родин військовополонених медійної ініціативи «За права людини» Оленою Білячковою. Вітаю вас. Доброго ранку. Надзвичайно важка і складна тема, яку ми сьогодні будемо порушувати. Зниклі безвісти, це, як вже я на початку сказала, це і військові, це і цивільні люди. І ваша організація подала запит до Міністерства внутрішніх справ, і ви от якраз отримали цю цифру 37 тисяч українців, які зникли безвісти. Як ви вважаєте, наскільки ця цифра є близькою до істини, і чи може вона відрізнятися, наприклад, в правозахисників? Ця цифра є офіційною, вона відрізняється від реалій, оскільки ця цифра взята з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Наголошую, саме за особливих, це ті зниклі, які внаслідок воєнних дій, як вірно зазначили військові, це цивільні, дорослі і діти, і відносно кого подали заяву про зникнення особи безвісти, і ця особа включена до цього єдиного реєстру. Цифра не є реальною, оскільки є зниклі безвісти, у яких рідні родичі проживають на тимчасово окупованих територіях і, відповідно, не можуть подати заяви, скористатися правом включення до цього реєстру і до інших реєстрів, які діють в Україні. Це ті зниклі безвісти родини, яких, на жаль, загинули і немає кому подати таку заяву. Тобто ця цифра не є, скажімо так, реальною, наскільки це можливо. І вона, відповідно, може відрізнятися, якщо правозахисна організація веде якийсь свій облік. Зрозуміло, що це дані будуть відносно тільки тих джерел інформації, які вони отримують з відкритих публічних чи від звернень родин. Відповідно, ця цифра теж буде зовсім відрізнятися від реальних кількості зниклих безвісті. Відповідно, важко сказати, скільки ця цифра на сьогоднішній день. Є дані з цього реєстру про те, що ця цифра наближається до 38 тисяч. З активізацією в дій на Харківщині, відповідно, ця цифра, на жаль, кожного дня збільшується, особливо це стосується саме військовослужбовців. Тому, на жаль, ситуація залишається такою, що ця цифра не є повністю об'єктивною. І також я ще, напевно, додам, що у нас є тимчасово окуповані території, і що там відбувається взагалі, які процеси, і як там викрадають людей, також катують, забирають полони. Сказати точно скільки надзвичайно складно. Дуже так, надзвичайно складно. І в Україні діє інституція уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин. От є така проблематика відносно саме обліковування цивільних осіб, оскільки відносно військовослужбовців родина отримує сповіщення, вона йде в поліцію, подає заяву. Відносно цивільних осіб не всі подають заяву, якщо, скажімо так, родинами можуть зникати, викрадатися на тимчасово окупованих територіях. Тому, відповідно, ця ситуація більш ускладнює процес пошуку саме в цивільних осіб. І, відповідно, кількість велика зниклих безвісті ще й ускладнюється тим, що Росія не надає інформацію відносно того, скільки вона утримує в себе як військовополонених, так і цивільних осіб. Тут відразу хочеться запитати, що робити в такому випадку? Що має робити Україна, аби дізнатися, аби мати цю цифру, і з ким вона має комунікувати? Тому що напряму у нас зв'язків з Росією ніяких немає, це комунікація тільки через Міжнародний комітет Червоного Хреста, правильно відбувається? Так, так, все вірно. Нещодавно за ініціативою саме нашої правозахисної організації в ОБСЄ відбувся закритий захід, де, мабуть, вперше на такому високому рівні була піднята тема зниклих безвісті в Україні, оскільки кількість їх катастрофічно збільшується, і зрозуміло, що
досить унікальної ситуації в тому, що Україна вчиняє дії з пошуку зниклих під час ще активних бойових дій. Зазвичай в інших країнах, там, якщо брати для прикладу там Боснію, Герцеговину, це в більшості відбувалося після завершення збройного конфлікту. Відповідно, скажімо так, тиснути і змушувати Російську Федерацію, ми як правозахисники намагаємося через міжнародні механізми, використовуючи. На закритому засіданні ми наголошували в ОБСЄ відносно необхідності знаходження шляхів тиску на Міжнародний комітет Червоного Хреста для того, щоб він все-таки виконував свою функцію, свій мандат, оскільки вони єдині мають право доступу до місць утримання. І потрібно розуміти, що та кількість підтверджених полонених як військових, так також цивільних осіб Міжнародним комітетом Червоного Хреста відбувається шляхом передання їм списків від Національного інформаційного бюро в Росії, яке створено на виконання норм Женевської конвенції, відповідно, так само в Національне інформаційне бюро діє в Україні. Тобто факт підтвердження перебування в полоні відбувається не шляхом фактичного відвідання МКЧХ цього місця утримання, а шляхом передачі їм списків. Є випадки, коли МКЧХ відвідували місця утримання, зрозуміло, що вони це не говорять публічно, оскільки в них діє, скажімо так, правило непублічності цієї інформації, але вони говорять про те, що роботу вони роблять. Їх допускали до тих місць утримання, де є, по суті, скажімо так, показовими, де є найменше, якщо так можна назвати, порушень норм міжнародного гуманітарного права відносно забезпечення умов утримання і поводження з військовополоненими. Тому от саме через МКЧХ, скажімо так, це один з тих дієвих на сьогодні можливих механізмів, який ми можемо реалізовувати через наших міжнародних партнерів. Відповідно, як ви зазначили, що Росія, на жаль, не забезпечує безпечні умови для пошукових наших груп, так само знаходити шляхи для того, щоб ця безпека все-таки була забезпечена Російською Федерацією, щоб пошукові групи все-таки могли працювати на деокупованих територіях, які знаходяться близько до зони проведення бойових і можливості пошукових дій в сірій зоні. І це було б, як то кажуть, хорошим показником для України і для родин, які шукають і чекають своїх. Таких родин є надзвичайно багато. Ви знаєте, ви говорите, що є оцей один єдиний механізм, як можна зрозуміти, де рідна людина. А я от чула таку, неодноразово чула такі історії, не знаю, наскільки вони коректні, можна так сказати, але, наприклад, людина, яка втратила свого військовослужбовця, він зник безвісти, наприклад, вона намагається через свої якісь російські канали, шукаючи там, не знаю, в'язнів, наприклад, підкуповуючи їх, даючи гроші, отримувати будь-яку інформацію. Іноді через такі дії інформація з'являється. І дійсно перевіряються списки, і людина не зникла в безвісти, а вона в полоні, хоча ні російська сторона, ні Червоний Хрест, ніхто не про це не говорить і не підтверджує. Наскільки такі історії вам відомі, чи відомі такі історії, і як можна взагалі, чи варто з цим працювати, чи ні? Це вже такі, знаєте, обхідні шляхи, коли нічого не діє, стукаєш куди тільки можна, але нічого не відбувається. Такі історії, вони існують. Мені особисто теж про них відомо, коли родина, частина повідомила про те, що чоловік загинув, і є це відображений факт в акті розслідування, але, на жаль, немає тіла. Скажімо так, були рештки тіла, які є настільки мінімальні, що експерти не змогли з них виділити ДНК-профіль і провести ідентифікацію. І дружина, шукаючи свого чоловіка, все-таки намагаючись з'ясувати в реальність обставин, вона через якісь шляхи вийшла там на ту сторону і отримала неофіційну інформацію про те, що її чоловік живий, він перебуває в полоні в одному з місць утримання Російської Федерації. Але потрібно розуміти, що це є не зовсім безпечно. Можна, скажімо так, потрапити на якихось шахраїв, можна втратити велику суму коштів за ту інформацію, яка потім не підтвердиться, і важко дуже з такою інформацією, якщо родина її отримає, змінити статус тут в Україні, оскільки статус військовополоненого офіційно вважається тоді, коли цей військовий підтверджений тим же Міжнародним комітетом Червоного Хреста.
зрозуміло, що відсотків 80-90 інформацію, яку знаходять по тій чи іншій особі зниклій, знаходять саме родичі. Вони в цьому найбільше зацікавлені. Вони моніторять всі можливі телеграм-канали, ресурси, фото, відео. Коли відбувається обмін полонених, вони намагаються знайти хлопців, які були плюс-мінус, якщо їм відомо місце утримання, для того, щоб дізнатися про свою рідну людину. Тобто це інформація від родини, яку вони знаходять з відкритих джерел, це інформація, яка отримується від звільнених військовополонених або цивільних, які надають свідчення, з ким вони перебували в місцях утримання. І на цій підставі статус він зазначається як ймовірно полон, оскільки особа не підтверджена Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тобто, якщо вже Червоний Хрест підтверджує, відповідно, ця інформація вважається офіційним статусом військовополоненого. І військові частини в таких ситуаціях діють по зміні статусу зі зниклого на військовополоненого, тільки якщо військовий буде підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тобто, це гарантія того, що, скажімо так, людина перебуває в полоні. Але треба розуміти, що якщо в обліку того ж координаційного штабу з питань поводження військовополонених, який веде цей облік для процесів перемовин з Російською Федерацією щодо обміну, особа буде значитись як ймовірно полон, і такий же статус буде в об'єднаному центрі СБУ, який займається полоненими, Національному інформаційному бюро, а в частині буде залишати статус зниклого безвісті. Трошки інша ситуація. Але з того, що коментує координаційний штаб, то це питання залишається на розсуд військової частини. Тобто, якщо вони прийдуть до все-таки висновку, що людина в полоні, і цього там буде достатньо інформації від різних джерел, від того ж координаційного штабу, згідно офіційних там запитів, які родина буде подавати і отримувати відповіді, тоді військова частина змінює цей статус зі зниклого на військовополоненого. Це надає право родині реалізувати право на встановлення факту визнання цієї родини членом сім'ї незаконно утриманої Російською Федерацією, згідно комісії, яка діє при Міністерстві реінтеграції, отримання подальшому там державної допомоги в розмірі 100 тисяч, яка передбачена раз на рік. Я, чесно кажучи, думала, що щомісяця, а це 100 тисяч раз на рік. Це стосується державної допомоги. 100 тисяч – це в бойові, так звані, які отримують родини військовослужбовців згідно того переліку категорій родичів, які мають на це право. От це складається зарплата плюс там бойові, які вони так отримують щомісяця. А скільки отримає родина, якщо в неї родичі зник безвісти? І цей статус підтверджений. От є сума, яку отримують родичі саме? Якщо це стосується військовослужбовця, то я вже зазначала, що це зарплата плюс там ці бойові там надбавки, які він отримував на момент зникнення безвісті. Угу. От, тобто... І це на рік, правильно ви кажете? Це на щомісяця виплата? Ні, це зарплата, яка щомісяця. Те, що 100 тисяч раз на рік, це окрема державна допомога від Міністерства реінтеграції, скажімо так, Міністерство реінтеграції, комісія, яка встановлює цей факт, вона реалізовує це право для родини, якщо вона підтвердить, але це не стосується зниклих, це саме стосується полонених. Тобто родини зниклих безвісті право на цю допомогу не мають. Але, скажімо так, це більше так, не те, що для військових також, але туди звернення і заяви можуть подати родини цивільних осіб, які отримує Російська Федерація. Оскільки якраз хотіла категорія, запитати, а як же вони? Так, категорія цивільних, які перебувають в місцях утримання, вона не є такою захищеною з фінансової сторони їхні родини саме. Тобто ця от допомога – це один з шляхів отримання від держави якоїсь підтримки фінансової. Оскільки зрозуміло, що якщо цивільна особа зникає, то роботодавець в нього немає, де працювала ця особа, скажімо так, повноважень виплачувати зарплату його родині. Тобто, якщо тим більше цивільний, який утримується Російською Федерацією, забезпечував свою родину, був годувальником, то дуже важко родині в подальшому, скажімо так, якщо там є діти, тим більше продовжувати отримувати фінансову підтримку. Тобто ця от комісія, встановлення цього факту для родини цивільних, і є, скажімо так, тої можливості фінансової допомоги, фінансової підтримки. Але треба розуміти, що ці факти відносно цивільних мають бути підтверджені, скажімо, там більш трошки складніший процес відносно свідків, які це докази можуть підтверджувати. Добре, якщо цивільного підтвердить МКЧХ, і це буде, скажімо так, простіше.
Але такі прецеденти існують, правильно, що МКЧХ підтверджує саме цивільних? Так. Давайте поговоримо про те, які найбільші зараз проблеми існують в цій сфері, саме в пошуку зниклих безвісти, пошуку і повернення полонених. От ви в цій темі працюєте вже дуже багато і дуже довго, знаєте її надзвичайно добре зсередини. От на ваш погляд, які ключові речі є найбільш проблемними сьогодні? Ну, ключові, те, що я вже зазначала відносно відсутності інформації достовірної і, скажімо так, об'єктивної від Російської Федерації. А друге, це те, що, на жаль, зараз призупинився процес обміну і, скажімо так, дуже є негативно це для родин, які чекають, але ще потрібно розуміти, що нещодавно в координаційний штаб заявляв про те, що Росія зірвала повернення тіл загиблих. Тобто, ну, на моїй пам'яті, скажімо так, це, можливо, такий один із таких поодиноких випадків, коли зривається обмін саме загиблими тілами. От, і коли відбудуться ці процеси, надалі, ну, теж невідомо. Тобто, процес обміну зупинився, він дуже добре почався на початку року, і, на жаль, він призупинився на зараз. Тобто, це є, скажімо так, складнощі для того, що родини не розуміють реальність того, що відбувається, і стан їхніх рідних людей. Оскільки, на жаль, є випадки повернення з полону тіл загиблих в порядку обміну або в порядку репатріації. І тобто, навіть тих, хто підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тобто, підтвердження полоненого МКЧХ – це не є гарантією збереження, на жаль, ні здоров'я, ні життя людини. Тобто, ми бачимо, що Росія порушує всі можливі норми в міжнародного гуманітарного права. Складнощі для родини є в тому, що, оскільки велика кількість неідентифікованих тіл або рештків тіл, родина дуже довго чекає на ідентифікацію тіла. Тобто, цей процес може тривати по 6-8 місяців, оскільки експертиза передбачає дві стадії проведення – первинна і повторна. Після первинної можливий збіг по декільком родинам одного тіла або рештків тіл. І тільки після проведення повторної експертизи, яка вже визначає відсотковість співпадіння, визначається вже та родина, яка є, скажімо так, родичами того загиблого, відносно якого проводилися експертизи. Іноді ці строки навіть можуть тривати до року, от, і це, на жаль, є дуже великий термін. Ми розуміємо, що по нормам нашого законодавства неідентифіковане тіло взагалі може зберігатися рік, протягом року. Але їх кількість така велика, що, на жаль, в Україні немає стільки, скажімо так, можливостей технічних зберігати ці тіла, тому їх ховають, дуже часто ховають під номерами, як неідентифікованими особами. І після поховання в базі даних відбувається ДНК співпадіння, і це відбувається тоді, коли, на жаль, ті ДНК зразки, які беруть у живих родичів, вони з якихось причин, ну, з тих самих об'єктивних або з інших, оскільки часто родини жаліються, що відбираючи ДНК зразки, їм потім слідчий повідомляє, що він чи зіпсувався, чи загубився, і родини повторно здають ці біологічні матеріали. І от саме цей процес опрацювання цих ДНК-зразків родичів і виокремлення ДНК-профілю і внесення їх в базу даних приводить до того, що поки це все опрацьовувалося, їхню рідну людину поховали як неідентифіковану. І тоді включається складність механізму і бюрократичність процесу ексгумації тіла для того, щоб людину достойно і з почестями поховати. Тобто не зовсім достатня кількість, скажімо так, спроможностей, як відносно експертів, так і різних технічних засобів для того, щоб все-таки ці процеси пришвидшити і покращити, ну, якість і кількість ідентифікованих тіл. І складнощі ще на сьогоднішній день виникли з тим, що близькі родичі зниклих безвісті у відповідності до статті 23 закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, вони мають право, ті близькі родичі, які є військовозобов'язаними, право на відстрочку від мобілізації. Але нещодавно я зіткнулася з такою проблематикою і звернень від родичів відносно того, що Кабінет міністрів України прийняв постанову 16 травня цього року, номер 560, здається, якою визначив, що такі члени сім'ї повинні надати в підтвердження ТЦК судове рішення про визнання особи зниклою безвісті за особливих обставин.
Тобто, на жаль, це формулювання суперечить нормам цивільного кодексу, оскільки і закону України про правовий статус осіб зниклих безвісті за особливих обставин, бо судове рішення про визнання особи безвісно відсутньою може бути, а не про визнання особою зниклою безвісті за особливих обставин. І це суперечить нормі закону про правовий статус осіб зниклих безвісті за особливих обставин, оскільки він визначає, стаття 4 його, що особа набуває статусу зниклого безвісті за особливих обставин з моменту внесення до єдиного реєстру осіб зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто ця постанова Кабміну, ця норма, вона по суті зараз буде паралізувати реалізацію родинами, де є військово зобов'язані близькі родичі зниклих безвісті, на реалізацію права на відстрочку від мобілізації. Тому я все-таки хочу надіятись, що наші органи виконавчі прислухаються і все-таки приведуть цю норму у відповідності до норм цивільного кодексу і профільних законів. А поки що на цій хвилі до нашої розмови долучається керівниця ініціативної групи родин 57-ї окремої мотопіхотної бригади Юлія Подаро. Вітаю вас, пані Юлія. Так, доброго дня. Я вам дякую, що ви долучилися до нашої розмови. Я коротко зазначу, що ви та людина, яка ви мали брата в полоні, але проклали такий довгий шлях і зробили все для того, щоб його повернути. І у вас така успішна історія, і ви продовжуєте займатися родинами 57-ї окремої мотопіхотної бригади. І от хотіла вас запитати, розкажіть, будь ласка, як взагалі от відбуває пошук, як ви шукали вашого брата, як відбувається пошук зниклих безвісти, підтвердження, що людина в полоні, з вашого особистого досвіду? Трошечки скоординую, в мене брата не було в полоні, в мене брат просто був дуже довгий період без зв'язку, це був 22-й рік початок, коли не було зв'язку, і ми об'єдналися з родинами для саме комунікації з бригадою. З бригадою в нас на даний момент дуже хороша комунікація, вона нам допомагає в пошуку саме наших рідних, і навіть зараз вона з нами, вона нас підтримує. Всім привіт 57-й бригаді в тяжкому напрямку, але ми з вами, бо вони знають, що ми тут, і вони підключилися. Стосовно саме пошуку, ну, мені здається, що якщо почати спочатку без звісти зниклим, коли родина отримує сповіщення, до цього часу є проблема, це координації родин. Тобто родинам військкоматі кажуть, ну, вам в поліцію, і все. Тобто немає чіткого там алгоритму, куди родинам звертатися. До цього часу ця проблема існує. Якщо це, наприклад, наша 57-ма бригада, де ми об'єднані, де люди є в нашій групі, і вони додаються, ми їм кажемо, куди що звертатися, і вони вже принаймні знають, як їм діяти. Також дуже вдячні Міполу, бо Міполу спочатку, там, коли ми почали цим займатися, вони нас постійно нам допомагали. Якщо, наприклад, взяти стосовно пошуку, ну, це дуже складно через те, що Росія не показує полонених, Росія їх тримає в жахливих умовах, у нас є полонені, у нас 14 військовослужбовців, які в полоні з перших днів війни, ми знаємо про їхній тяжкий стан, у нас є декілька військовослужбовців, які в тяжкому стані в полоні, також нас просто, так як нас бойова бригада, бригада вона постійно в бойових діях, це потрібно розуміти, що у нас, наприклад, не лише Луганський напрямок, у нас Херсонський напрямок, так як наша бригада брала участь якраз в наступі на Херсон, тобто ми його забрали нам назад, наші території. Донецький напрямок – це Богданівка, це Бахмут, це Хромове, це Часів Яр, це Верхівка. І зараз наша бригада також бере участь в бойових діях, і кожного дня цифра безвісти зниклих у нас зникає, збільшується, перепрошую, бо хлопці постійно в бойових діях. Стосовно пошуку, нам допомагають державні органи, не можу сказати, що в нас немає з ними зв'язку. Зв'язок є. Якщо чесно, от моя особиста думка, тут треба більше звертатися до світу, щоб світ розумів нашу проблему, що про те, що Женевські конвенції не дотримуються, про те, що з наших полонених там знущаються, про те, що в нас медики в полоні. Тому я рахую, що тут треба більше до світу звертатися. Оце моя особиста думка. Якраз тут хотіла запитати вас, неодноразово бачу, як родичі військовополонених, зниклих безвісти проводять акції і в Києві, і по всій Україні, і приходять, відбуваються акції в усьому світі. Як ви думаєте, наскільки це є дієвим і наскільки вдається через ці такі акції прямої дії достукатися як до українців? І що ви хочете сказати українцям, от які просто
не знаю, проходять повз і побачили вашу акцію. І що ви хочете сказати в світі тим громадянам, іноземцям, високопосадовцям, з якими ви спілкуєтеся? Яку інформацію донести? Мені здається, що родини, от принаймні, якщо взяти родини 57-ї бригади, ми хочемо донести до світу те, що ця проблема існує, що про цю проблему потрібно говорити, що це питання потрібно безвісти зниклих та полонених піднімати просто скрізь, бо воно дуже, ну, велика кількість зниклих хлопців, велика кількість полонених хлопців. Нам потрібно їх повертати, а саме чому акції відбуваються в Україні, мабуть, через те, що люди трошки розуміли, родини безвісти зниклих, що ця проблема може прийти і ваш будинок, і ви повинні саме підтримувати ці родини, бо ми зараз стикаємося з багато родин, стикаються з нерозумінням саме того, чому там, наприклад, постійно, от нас навіть жінка вчора мені жалілася, що їй на роботі зробили там зауваження, що вона завжди в поганому настрої, при цьому в неї син безвісти зниклий. Дуже дивний, так, дуже дивний коментар на роботі, чесно кажучи. Так от, тому мені здається, що ці акції саме спрямовані, щоб наших хлопців не забували, бо вони боролися за нас. Саме якщо взяти до уваги 57-му бригаду, вона завжди в найзапекліших напрямках, вона завжди в бойових діях. Зараз вони обороняють наш Вовчанськ. Це героїчні хлопці, про яких дуже мало говорять. При цьому, тобто ми хочемо саме це донести, що наші хлопці, вони потрібні, і ми про них будемо говорити, ми їх будемо завжди шукати. А якої підтримки від суспільства ви б хотіли отримати? Якої, можливо, допомоги? Як от наші радіослухачі можуть чи долучитися, чи приєднатися, чи що конкретно можуть зробити саме для вас? Я надіюсь, що нас слухають також і за кордоном, так як Суспільне, воно є в інтернеті, його можна скачати програмку, і я надіюсь, що вони нас чують, я дуже прошу їх підтримувати всі наші акції, ми їх організовуємо, виходити на вулицю і саме за кордоном говорити, що є проблема безвісти зниклих, є проблема полонених, хлопці третій рік в полоні, це тортури, це просто полон ніколи не означав життя, на жаль, в нас привозять закатованих хлопців, і про це потрібно говорити, тому я всіх, хто нас чує, прошу говорити саме про проблему безвісти зниклих та полонених. Дякую вам, Юлія, що ви долучилися до нашої розмови. Я зазначу, що ми говорили з керівницею ініціативної групи родин 57-ї окремої мотопіхотної бригади Юлією Подарою. Дуже важливо зараз от пояснити радіослухачам, що робити у випадку, якщо рідний зник безвісти. От куди звертатися? Яка покрокова інструкція? Що за чим треба робити? Так, інструкцію скажу. Я хочу вибачитись відносно інформації по рідній людині Юлії. Трошки, бачите, не завжди володієш досконалою інформацією по всім родинам. На жаль, їх дуже багато. Я, Юля, перепрошую, що це саме з моєї вини відбулася така дезінформація. І слава Богу, що брат живий, дай Боже, щоб далі рідні, близькі люди були живими, здоровими. Відносно алгоритму дій, координаційний штаб розробив дорожню карту відносно того, розділивши категорії, якщо ваша рідна людина не виходить на зв'язок, якщо ваша рідна людина потрапила в полон, якщо ваша рідна людина загинула. Якщо рідна людина зникла безвісті відносно військовослужбовця, потрібно отримувати інформацію від ТЦК, це, да, колишні військкомати, вони зобов'язані надати родині сповіщення, якщо цей факт стається. Це все має відбуватися оперативно, це стосовно підрозділів Збройних сил України. Інформація передається протягом доби від командування про те, що те чи інший військовий зник безвісті, ТСК оформлює сповіщення, протягом 7 днів повинна його передати родині. Родина з цим сповіщенням повинна піти в поліцію, подати заяву на відкриття провадження по зниклій безвісті зниклому родичу. Якщо є кровні родичі, батьки зниклого безвісті або діти, відповідно, вони повинні піти теж в поліцію з документами, які підтверджують їхню особу відносно дорослих. Відносно дітей це має бути з ними мама, ну, хтось з дорослих, для того, щоб слідчий, який відкриває кримінальне провадження, виніс постанову про відбір біологічного матеріалу, тобто здачу ДНК зразків родичів. На сьогоднішній день таких зразків має бути не менше 2. Оскільки раніше слідчі були налаштовані так, що достатньо одного зразка, це призводило до того, що потім були помилки при проведенні ДНК-експертиз по співпадінню. От, тобто 2 і більше родичів – це буде кращий варіант. Якщо немає, на жаль, батьків живих чи дітей, тоді повнорідні брати чи сестри, ну, тобто родичі найближчої, скажімо так, категорії. І треба розуміти, що якщо ДНК здає дитина,
і є мама цієї дитини, то бажано б, щоб ДНК зразок здала мама. Вона не кровна родичка свого чоловіка, але її дитина містить в собі 50% ДНК від батька, 50% від матері. Після експертизи чітко і виділення профілю материнської лінії, можливо, чітко виділити профіль батьківський і внести його в подальшу базу. Після поліції подати заяву в Національне інформаційне бюро, яке наголошувала, створено по нормам Женевської конвенції. Саме дані цього обліку використовуються при перемовинах і пошуках зниклих і повернення полонених. Це можна зробити у них на сайті Національного інформаційного бюро або по телефону 1648. При Службі безпеці України діє вже багато років об'єднаний центр, який займається полоненими. Зараз вони займаються не тільки військовими, але й цивільними. У них на сайті є анкета, яку можна заповнити, форма електронна для подачі заявки, або залишити повідомлення з основними даними на контактні номери телефонів, на будь-які з додатків в Телеграмі, Вайбері або на WhatsApp. Подати заяву до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це є обов'язково, оскільки у випадку, якщо людина рідна знайдеться в полоні, то буде інформація відносно того, кому ці дані потрібно передати родині. Трошки складний, не складний процес реєстрації. Вони реєструються попередню реєстрацію, коли подаєш заяву, вони мають перетелефонувати для того, щоб повноцінну справу зареєструвати. Але як вони говорять про те, що навіть якщо є основні дані, то все рівно по цій особі будуть проводитися дії з приводу пошуку її місця перебування. Як я вже говорила, подати заяву на отримання витягу з єдиного реєстру осіб зниклих безвісті за особливих обставин, оскільки це є офіційний єдиний реєстр САБ по зниклих безвісті внаслідок воєнних дій. Тобто це ті основні органи і структури, які займаються питаннями пошуку зниклих безвісті. Ще радять звертатися до Уповноваженого з прав людини, оскільки була функція, що вони обмінювалися з Москальковою даними відносно тяжко поранених, і списками. Але ця інституція спрямована на захист прав людини, якщо вони порушуються. Тобто, якщо відбуваються складні ситуації там і порушення прав родин, то вони можуть звернутися до Уповноваженого з прав людини. Він йде на комунікації. І наразі вони займаються більш активно цивільними особами і дітьми. В принципі, це оцей от перелік тих органів, куди потрібно звернутися родині. Пише Світлана, от таке запитання в неї, що третій рік в полоні, знаходиться в Мордовії. Як можна дізнатися, чи полонений живий, стан здоров'я і як звідти його звільнити? Це от третій рік полону, інформація від української сторони. На жаль, в третій рік в полоні дуже багато військових і цивільних, але треба розуміти, що є військові і цивільні, які потрапили в полон ще до 2022 року. Тобто вони в нас не з'явилися саме з моменту повномасштабного вторгнення. Мордовія – одна із складних місць утримання. Звідти відбуваються обміни і інформацію, яку родина може отримати, це від звільнених полонених, якщо вони перебували разом з рідним пані Світлани. Зрозуміло, що це дуже складно, оскільки хлопці утримують по декілька людей. Він не може знати, що відбувається в сусідній камері чи на іншому поверсі. Тобто це саме таким чином інформація отримується родиною. Якщо ніхто з звільнених в процесі обміну не бачив вашу рідну людину, то складно сказати про стан її здоров'я. Можна писати на Міжнародний комітет Червоного Хреста, але складно, що якщо людина не підтверджена, то тяжко комунікувати з ними. Та, в принципі, навіть якщо і підтверджена, вони цю інформацію, якщо їх не допускали до цього місця утримання, не надавали їм відомості про стан здоров'я людини, то ніяку інформацію, на жаль, родина не отримує. Але, як варіант, Міжнародний комітет Червоного Хреста може провести звірку, надати інформацію в ці місця утримання, щоб повідомили відносно тих, кого Росія підтвердила, щоб вони повідомили їх наразі стан здоров'я. Розуміємо, що це можна там піддавати сумніву в те, що вони нададуть інформацію, але хоча б якась інформація, якщо буде, то це вже буде в плюс. Ще одне таке запитання від іншої Світлани є. Якщо у військового лише одна мати і вона поважного віку, чому при відправленні на фронт не беруть його зразок біоматеріалу та не роблять зразу аналіз? Таке запитання. Питання дуже хороше, дякую.
У нас діє в Україні закон про державну геномну інформацію, який визначає випадки обов'язкової здачі ДНК зразків під час воєнного стану. Тобто це військовослужбовці, працівники поліції, ДСНС, ну, тобто ті структури, які активно задіяні до оборони і захисту. І Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони прийняли порядки, які їх регулюють. Тобто і з вересня минулого року в Збройні сили повинні відбирати зразки ДНК військовослужбовця, який йде служити. Але наразі те, що я спостерігаю на практиці, в Збройних силах України обов'язковість ця відсутня. Тобто вона більше спрямована на добровільному здачі ДНК. Тому це дійсно є проблемою. Ще є одне запитання, пише Артем, що його родич, він взятий в полон 4 роки тому в окупованій Донецькій області. Угу. Він військовий, його полонили і осудили на 24 роки, сидить в зоні у Макіївці. Як зрозуміти, що з ним? Треба згадати так, що війна у нас не повномасштабна. Та є, на жаль, довго. Зараз дуже багато випадків, та засуджують і засуджувала Росія ще коли ДНР і ЛНР не були приєднані до складу Російської Федерації. Зараз ці вироки виносяться на тимчасово окупованих територіях, на територіях Російської Федерації. Як зрозуміти, що з ним можливо отримувати інформацію через той же спробувати через Міжнародний комітет Червоного Хреста. От є якісь можливості, коли родичі шукають контакти, щоб отримати інформацію звідти. От, тобто, якимось чином передати листи, от передати посилки. От, тобто, саме таким чином отримувати інформацію. Можу сказати точно, що Російська Федерація відносно засуджених, якщо до них звертатися з офіційними запитами, вони вказують, що вони, де вони перебувають, в якому місці утримані. Зрозуміло, що ніхто вам не зазначить реальну інформацію відносно стану здоров'я. Надзвичайно багато маємо запитань у Вайбері. Я от бачу, що Олеся ще пише. Я так скажу, що ви можете написати нам на студійний Вайбер 097-107-107-9 і ці питання ми передамо громадській організації «Медійна ініціатива за права людини». У вас є юристи, правозахисники, які можуть проконсультувати. На жаль, ми вже маємо завершувати програму і дуже мало часу лишається, щоб просто сказати, що дуже багато є людей, які дійсно зараз знаходяться в полоні або зникли безвісти, і всі ми маємо робити усе для того, щоб максимально і додати розголосу цим темам, і робити, і тиснути на українську владу, і тиснути на російську владу, і співпрацювати з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, аби зробити все для того, аби повернути цих людей додому. І дуже хочеться, аби вони були живими. Я зазначу, що ми в ефірі Українського радіо говорили з правозахисницею, координаторкою груп родин військовополонених, медійної ініціативи «За права людини» Оленою Білячковою.